Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, переможемо разом. Журналістки телеканалу Верс, що у Луцьку поділились чудовим фрагментом, який свідчить, чесні судді у нас ще є. Далі мовою оригіналу. Поінформувати до 12 жовтня щорічно про фактичний обсяг споживання природного газу. Що не зрозуміло? Фактично споживання природного газу. Чи поінформовано до жовтня місяця, до 12 жовтня? Так. Будь ласка, докази на підтвердження. Хто, коли, ким, яким чином? Докази – це надіслання, це місяця в рахунках. Ще раз скажу, рахунок не приймається до уваги. Не інші докази. І це не єдиний приклад. Я писала про суддю Богомолову, яка здала трьох азовців ФСБ і цілеспрямовано відправила на підвал своїх проукраїнських колег. Пише журналістка Марина Данилюк-Ярмолаєва, далі мовою оригіналу. Але для контрасту згадаємо нормальну суддю. Наталя Стамбула, суддя у відставці Херсонського міського суду. Вона трохи не дочекала звільнення свого міста і померла в окупації. Перед смертю вона попросила чоловіка передати гроші на потреби ЗСУ. А саме через генерала Дмитра Марченка він виконав заповіт дружини і передав 10 тисяч доларів заощаджень жінки. Марченко днями показував два авто, які в результаті купили для 406-ї бригади для бойових виїздів. На авто напис «Наталю, ти завжди будеш з нами». Це історія про те, як бути суддею в окупації, але лишитись людиною. А ще кардинально інший підхід від кейсу Богомолової, бо тут людина перед власною смертю подумала про ЗСУ і майбутнє міста, поки колега із Бердянська здавала людей на підвал. І упивалась, яка вона молодець. Спасибі пані Наталі посмертно за те, що лишилась людиною. А ще подяка чоловіку, який чесно подбав про ЗСУ. Зазначимо, Миколаїв став форпостом півдня України, і завдяки йому плани окупантів були повністю зруйновані. Спочатку окупанти мали намір взяти Миколаїв за 2 доби, а Одесу за 3. Про це сказав генерал-майор Дмитро Марченко, який очолював оборону Миколаєва на початку повномасштабного вторгнення Росії. У бесіді з Бориславом Березою на його YouTube-каналі. У нас були їхні карти, де були розписані повністю їхні плани. Це 2 доби вони брали на Миколаїв та 3 доби на Одесу. Чи Миколаїв був важливим, це дуже гарна розв'язка. Звідки можна було йти на Запоріжжя, Кривий Ріг, Одесу, розповів Марченко. За словами генерала, захист Миколаєва – це заслуга всіх, і вдалося відстояти місто лише завдяки тому, що цивільні діяли разом із військовослужбовцями. Там таке відбувалося, що можна книгу написати. Громадянські люди з лопатами ставали копати окопи з військовими. Коли солдат не встигав зайняти позицію в окопі, волонтери йому привозили вже їжу. Ресторани годували, звичайні люди приносили труси, чисті шкарпетки. Стали просто в один стрій, показали нашому ворогові, що ніхто не здаватиме Миколаїв, згадує Марченко. За його словами, таке єднання призвело до того, що ми самі повірили в себе, а це було справді важливо. Бо у колишніх війнах росіяни вигравали саме тому, що перелякали. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, переможемо разом.